Шестирічний хлопчик випав з балкона на 5-му поверсі. Його у важкому стані шпиталізували до лікарні. Подія сталася у Вознесенівському районі Запоріжжя сьогодні близько 11-ї години. Як повідомила речниця Нацполіції області Катерина Третинко, дитина, граючись у квартирі, вибігла на відкритий балкон та випала на дах магазину, що знаходиться на 1-му поверсі будинку. Нині хлопчик перебуває в реанімації обласної клінічної дитячої лікарні. Дитині виконано на теперішній час усі обстеження, які потрібні, інструментальні, лабораторні, виконана комп'ютерна томографія. На теперішній час у відділі інтенсивної терапії проводиться передопераційна підготовка для стабілізації дитини з послідуючою можливістю взяти до операційної.